звернутися ще до однієї фахової оцінки від Олександра Савченка, як заступника голови Нацбанку України у 2005-2009 роках, ректора Міжнародного інституту бізнесу. Олександр, рада вас бачити. Доброго дня. Вітаю вас. Тож говоримо зараз про амбіції прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який зазначив про зменшення дефіциту бюджету, зменшення державного боргу, зростання зарплат, стабільного курсу гривні, зниження інфляції. Рекордний за останні 10 років рівень зростання ВВП. По факту доходимо до витратної і доходної частини бюджету. Наскільки вони дійсно, на вашу думку, збалансовані і відповідають тим баченням Дениса Шмигаля, яке я зараз зачитала? Ну, дивіться, на мою думку, бюджет дійсно збалансований. В Мінфіні працюють досить непогані фахівці. І цей бюджет на наступний рік мало чим відрізняється від бюджету цього року. Але, звичайно, можуть бути великі проблеми, які зараз важко передбачити. Ну, як на мене, перша проблема – це збільшення імпорту через високі ціни на газ і через нафту. Тобто це приведе до погіршення платіжного балансу і приведе до девальвації гривні. А як це не парадоксально, це позитив для бюджету. Тобто надходження в гривні від девальвації гривні будуть більше. І це одна із цікавих таких сторін цього бюджету. Але є негативні моменти. Перший – це коронавірус. Так? Якщо влада буде боротися з коронавірусом так, як і раніше, ну, просто забороною на роботу транспорт певних галузей, індустрії, будівництва, сервісу, це буде катастрофа. Ну, думаю, тут уже досвід Швеції показує, як не треба боротися з коронавірусом, і можна приймати абсолютно протилежні заходи, ніж були прийняті. Ну, наприклад, не заборонити роботу метро, а збільшити інтенсивність руху, щоб менше число людей на одиницю площі приходилось. Це саме стосується і транспорту, тролейбусів, автобусів. Але, як на мене, негатив від коронавірусу буде. І дивіться, що відбувається. Ніби темпи зростання непогані у другому кварталі. Але якщо це по відношенню до другого кварталу, а якщо порівняти другий квартал до першого, то зростання всього було на 0,2%. Тобто, я дуже хвилююся за якісь неадекватні, некомпетентні заходи в останніх місяцях року, які можуть підірвати незначне економічне зростання. А таке можливо. І тому моя оцінка бюджету. Він розроблений досить фахово. Я не чекаю уже перегляду цього бюджету в першому кварталі наступного року. Тобто більш професійно, ніж минулі і позаминулі роки. Але небезпека є, небезпека від оцих цін на нафту і на газ. І дивіться, Зеленському доведеться шукати компенсацію стабільних і низьких цін на газ, на тепло, значить, для населення. І цифра може бути досить значна. Тобто моя оцінка десь мільярдів 35-40 гривень. Так? Це може додатково привести до збільшення дефіциту. Але вона не критична, не смертельна. І, ну, як на мене, бюджет – це бюджет статус-кво. Він, в принципі, нічого не міняє в нашому житті. Це не бюджет економічного прориву чи економічного зростання, бюджет статус-кво. Може в таких умовах, це непогана тактика для виживання українців в таких складних умовах. Тут Віталій Ломакович, радник міністра фінансів України, не зовсім погоджується, я розумію, не тільки в цьому моменті. Ну, момент в тому, що, в принципі, навіть зростання цін на енергоносії, в нас є такий якби резерв в бюджеті, це недовиконання плану по запозиченням.
Тобто, чому ми, в принципі, ну, почуваємося доволі збалансовано, тому що ми навіть при відсутності чергового траншу МВФ, уряд країни там на початок вересня недовиконує план по запозиченням близько на 30%. Що це означає? Це означає, що цей резерв, про який говорив пан Савченко, що навіть якщо у нас там раптово виросли ціни на світових ринках на газ, то і відповідно там очікувано зростуть ціни на тарифи на житлово-комунальні послуги, то в принципі в уряду є запас в рамках поточного бюджету, як на ці виклики відреагувати. Доволі великий є запас. Пункт другий. У Мінфіна є, але я хотів би свою думку продовжити трошки. У Мінфіна є запас, я погоджуюсь, і не в останню чергу через ті гроші, які ми отримали від Міжнародного валютного фонду. Це непоганий резерв. Дійсно. 2,7. Ті, але дивіться, ми будемо перекладати низькі ціни на газ для населення, на бізнес. І є велика небезпека, що багато бізнесу не витримують такі ціни. І я веду мову не лише про там індустрію. Навіть в Києві отопити приміщення для бізнесу там 200-300 метрів буде коштувати під 10 тисяч гривень. Плюс врахуйте київські плати, побори за оренду землі і нерухомості. Великою частиною незаконні. Це великі суми, і багато бізнесу і зараз знаходиться на грані рентабельності. І це може привести до недоотримання оцих темпів ВВП через значні витрати саме для такого бізнесу і для підприємств також. Деякі підприємства, як і на Заході, на жаль, закриються. Тому без радикального прориву в енергетичній сфері, щоб ми з країни імпортери газу перетворилися в країну експортера, наші проблеми не будуть вирішені. Міністерство фінансів лише балансує те, що виробила наша промисловість, інші індустрії. І диво тут чекати неможливо. Як на мене. Так, Віталій. Тут абсолютно пан Савченко правий в тому плані, що якщо стосовно побутових споживачів можна прийняти там політичне рішення і не піднімати тарифи там на період опалювального сезону, то стосовно промисловості там юридичних осіб, так, які використовують житлово-комунальні тарифи, платять за це, то такого рішення не прийнято. Це дійсно може поставити на дуже погане фінансове становище, власне, бізнес, наприклад, ті ж там спортклуби, там, ну, якісь переробну галузь, наприклад, цукрові заводи, які використовують газ для технологічного процесу, там, виробників мінеральних добрив, що потім відіб'ється на сільському господарстві. Тут, якби, є великі ризики, і ці ризики зростають в контексті того, що, на жаль, НАК «Нафтогаз» під керівництвом видатних менеджерів там, Коболєва потратив 3 мільярди доларів на збільшення обсягу українського газу по видобуванню за останні там, років 5, здається. Але, на жаль, динаміка вона або нульова, або трошки від'ємна цього власного видобутку природнього газу з надр України. Хоча всі передумови для цього були. Тут дійсно треба посилювати власний видобуток, треба активніше переходити на відновлювані джерела. Хоча, з другої сторони, держава зробила все, щоб у 2021 році в цю галузь інвестицій було якомога менше заведено. Я маю на увазі в галузь відновлювальної енергетики. І зараз ми отримуємо по факту, наприклад, для комерції тарифи за електроенергію 4,2 гривні за кіловат. При тому, що там великі експерти з Верховної Ради, там деякі, да, не буду говорити, хто це, голова комітету, наприклад, розповідав про те, що у нас найдорожчі тарифи на зелену енергетику. А зелена енергетика, по факту, зараз коштує 3,30. Тобто, то де якби, тут баланс? Тобто, дійсно, держава більш збалансовані, щоб проводити енергетичну політику і думати про національну безпеку в цьому плані. Вирішення в ручному режимі питання цін на кумірне, цін на газ, цін на електрику, воно не вирішує глобально проблему з величезним борговим навантаженням. Це 150 мільярдів гривень. Воно не зменшилося, ні?
Ні, тобто, насправді і нас... далі керуючи це в ручному режимі за для того, щоб отримувати бали в суспільства, ну воно ж призведе ще як сніговий ком до ще більш серйозних проблем. Ну отримування там цін на газ на там на ринковому рівні, звісно, що за це хтось має заплатити. Да? Ось як на мене, правильніше було б якби адресні субсидії. Там правильніша робота з адресними субсидіями дійсно для тих груп населення, які не можуть оплатити ринкові тарифи. Ну і якби перехід на дійсно використання власного газу в повній мірі. Зараз ми використовуємо близько 20 мільярдів метрів кубічних з 32, які ми всього споживаємо за рік. Тобто нам ще треба мільярдів 10 кубічних десь взяти для того, щоб бути повністю енергетично незалежним у цьому плані. Пане Олександре, завершення нашої розмови, враховуючи, що це довгострокові, далекоглядні плани, які вже 30 років обіцяють, але поки що не втілили. Ну, на сьогоднішній день з цими борговими проблемами, з невирішенням глобально в енергетиці питання, що буде з нашим курсом гривні? Бо ми розуміємо, що це ланка велика, яка ну, рано чи пізно доводить до того, що ну, починає коливатися курс гривні. Ну так, гривня поводить себе досить дивно, незважаючи на зростання цін на нафту і на газ, гривня стає сильніше. Ну це завдяки нашому сільському господарству і заробітчанам, від них доходи збільшуються. Але це тимчасове явище. Я, наприклад, очікую, що більш раціональний курс гривні зараз десь навколо 27. Тому що я не розумію, навіщо посилювати гривню і бити по бюджету, збільшувати бюджетний дефіцит, і значить і борги, і вже бюджетний дефіцит треба фінансувати. А тут такий парадокс, чим сильніша гривня, тим більше бюджетний дефіцит, так, через зростання курсу гривні. І тому я би радив Національному банку трошки скоригувати курс і подивитися на стабілізацію десь на рівні 27, як на мене. І є дійсно є небезпеки для гривні, але, ну, бачите, так виходить, що вона почуває себе досить добре. Це означає, що золотовалютні резерви, ну, в принципі, достатні. Хоч я, наприклад, би за літо їх би збільшив ще на мільярд, на півтора. Бо це чисті резерви. Якщо б у нас був би курс 27 і Нацбанк більш інтенсивно скуповував би долари, то і золотовалютні резерви би збільшились, і не було б таких коливань, посилення, послаблення. І це було б на користь всім. Але що я хотів би сказати, що, бачите, ви маєте бесіду з експертом Міністерства фінансів. Ми, на жаль, зараз стаємо заручниками нездатності в Україні проводити промислову політику, так звану промислову політику. Ну, це такі програми, які ведуть до збільшення, наприклад, видобутку газу, чи до зменшення споживання газу. А такі програми можна запустити шляхом, ну, різних моментів, і податкових, і організаційних. Я просто хотів би нагадати, що за часів Януковича була найбільш ефективна програма по зменшенню споживання газу, коли заміняли газові котли на пілетні. Ну, а потім чомусь вона припинилась. Ну, ви бачите, якби вона діяла з такими же темпами до сьогодні, то ми би споживали процентів на 10 менше газу. Ну, і таких програм має бути досить багато. Це називається промислова політика. І якщо ми не будемо здатні проводити і надалі промислову політику, то залишимося як типова африканська країна, яким великі експерти західних країн радили, там кажуть, у вас же конкурентні переваги, так? Кава у вас добре росте, ви давайте нам каву, а ми вам машини, які будуть її обробляти, експортувати, транспортувати, а ще й банани добре, давайте банани. І отак 200-300 років ці країни виробляють, от, бачите, продукцію з малою доданою вартістю. Віталій не згодний. Я не зовсім не згодний, я хочу просто нагадати вашим глядачам про те, що у нас закладався середньорічний курс
гривню до американського долара на цей рік на рівні 29, а на наступний рік закладається 28,6. Ну, це, тобто, точно не означає якусь девальвацію національної валюти. Окрім того, у нас дійсно зараз золотовалютні резерви знаходяться на доволі високому рівні. І платіжний баланс, в принципі, є позитивним. Стосовно там політики енергоощадності, то нагадаю теж вашим глядачам, що у нас декілька років тому запрацював фонд енергоощадності в Україні, якого, на жаль, не було там при пану Януковичу. І він займається не тільки там переводом котлів газових на пілітні, а він ще займається якби утепленням будинків і оптимізацією енергетичних там витрат на тонну умовно виробленої продукції і так далі. Тому я думаю, що плюс там є програма «Теплі кредити», ви теж про це знаєте, з компенсацією відсоткової ставки для населення. Є окрема програма для ОСББ і для комунальних підприємств через цей фонд енергоощадності. Тому я не казав би, щоб в Україні там зараз взагалі після Януковича нічого не робиться по темі енергоощадності. Ну і при Януковичі було пікове споживання газу все-таки природнього. Воно набагато більше, ніж зараз. Якщо ми подивимося динаміку, там було близько 40 мільярдів метрів кубічних, зараз близько 30 мільярдів метрів кубічних в рік. Олександр, дякую вам дуже, що долучилися. Олександр Савченко, екс-заступник. Це за рахунок втрати території. Да. Зменшили споживання, на жаль, газу. Дякую. Дякую вам теж. Олександр Савченко, заступник голови Нацбанку України 2005-2009 років, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Тут завершується.